Сьогодні мені випала така почесна нагода модерувати дану прес-конференцію, тому з вашого дозволу почну з себе і далі ми вже будемо всі разом обговорювати дуже важливу проблематику, а власне корупція в оборонній галузі. Мабуть, якщо брати корупцію загалом, як знаєте, такий певний такий пласт дуже багатьох різновидів корупції, а мабуть, в Україні можна знайти будь-яку корупцію від політичної тощо, то, мабуть, саме корупція в оборонній галузі, вона сприймається, знаєте, скажімо так, не більш боляче, як суспільством, так, власне, і журналістами, які розслідувачі, які проводять ті чи інші розслідування по цій темі. І, власне, мабуть, саме розслідування в цій галузі викликають найбільший резонанс. Тому хотілося б, знаєте, проговорити, от вже підсумувати рік, проговорити найбільш резонансні кейси, проговорити конкретні приклади, на яких би ми розібрали, де звинувачення, власне, дійсно мають місце, а де вони, можливо, безпідставні, бо, на жаль, і такі історії відбуваються, і сама тема, вона іноді сприймається неоднозначно. На жаль, ми бачимо, що резонансні справи, такі як, власне, і по пану Свинарчуку, тощо вони десь рухаються швидко, коли це політично доцільно і коли треба створити певну таку картинку, а десь навпаки ми бачимо, що вони просуваються мляво. В інших випадках ми бачимо, що навпаки слідство переслідує фігурантів справ, які, вибачте, виглядають як такі, знаєте, крайні, такі терпіли, і це, на жаль, теж має місце. Тому, власне, хотілося б, знаєте, задати таку рамку, що, власне, є наразі корупцією в оборонній галузі і з чим, власне, з чим ми маємо справу. Тому це така буде жива дискусія, живе спілкування. І, мабуть, давайте почнемо з конкретного кейсу. Далі будемо обговорювати цю історію, будемо проговорювати інші історії, відповідати на питання журналістів. Я хочу вам представити Кирила Вольного, який є журналістом-розслідувачем інформагентства «Стоп корупції». І Кирил нещодавно розслідував досить гучну справу, яка викликала багато питань як за, так і проти. Тому, от, власне, хотілося б почати саме з такого кейса, який багато обговорювався. Кириле, тобі слово. Дякую. Вітаю всіх присутніх, хто нас дивиться онлайн. Мене звати Кирил Вольний, журналіст-розслідувач «Стоп корупції». Дійсно, питання корупції в оборонці, всі ви пам'ятаєте, як воно гучно залунало на всю країну після так званого «Свинарчук-гейту». Саме ось розпочинаючи з цього моменту, і громадське суспільство, і журналісти почали вже максимально уважно, просто під лупою роздивлятися цю проблематику. Ну і, звичайно, перше питання, яке ось перед нами, як перед журналістами постало, це, а чи можна було цьому завадити? Чи можна було це якось припинити до того моменту, як це вже стане таким гучним фактом корупції і великим скандалом в оборонці. Ми почали розслідувати цю тему, і після буквально перших ось публікацій щодо корупції в «Укроборонпромі» правоохоронці дійсно почали показувати з цього моменту результати і показувати свою діяльність. Мова, зокрема, стосується про НАБУ. Ну, мова, зокрема, стосується про НАБУ. Суть нашого розслідування, в чому вона полягала? Що відразу після скандалу в «Укроборонпромі» правоохоронці почали активну діяльність. Ну, а коли ми, як журналісти, почали копатися в цих справах, дивитися, кого і за що хочуть засудити, в чому звинувачують, в нас з'явилося багато питань. А мова зараз іде про історію з державним підприємством «Спецтехноекспорт», яке входить до державного концерну «Укроборонпром».
саме діяльність його колишніх керівників спецтехноекспорту почали розслідувати детективи НАБУ. Ну, перше, що нас тоді здивувало, справа була ще про контракт 2009 року, коли індійські військово-повітряні сили підписали з Україною контракт на модернізацію літаків Ан-32. Це був дуже великий контракт, 400 мільйонів гривень загалом заробила нашу державу тоді. І саме ось до справи спецтехноекспорту ми, скажімо так, свою увагу привернули. Що ми там побачили? Побачили, що замість тих, хто фігурував в скандалі Укроборонпрому, ну, так, Гладковський, Золоті Хлопчики, всі ви пам'ятаєте ці історії, замість цього в справах, які розслідує НАБУ, ми побачили зовсім інші прізвища людей, які, в принципі, до цієї історії стосовно Укроборонпрому на той момент відношення не мали. Коли ми почали розслідувати цю історію більш детально, виявилось, що саме зі сторони НАБУ детективи, які розслідують цю справу по спецтехноекспорту, вони ж і є фігурантами великого скандального розслідування про Укроборонпром. Зараз хочу сказати прізвище цього детектива, це детектив Литвиненко. Якщо подивитися уважно розслідування наших колег з наших грошей, то там чітко є момент переписки, де з цим детективом Литвиненко так звані «золоті хлопчики» намагаються вирішити питання. Ну і якщо подивитися так зверху на цю всю історію, все виглядає так, що трапився скандал дійсно в оборонці і вирішили швиденько показати результати і швиденько суспільству указати на винних, назвемо це так. Ну, найдивовижніше те, як на мене, як для журналіста, як для громадянина України, що саме справу по спецтехноекспорту розслідували детективи, які були і самі їх прізвища, як мінімум, замішані у скандалі в Укроборонпромі. Що стосується ситуації зараз, ця справа ну, фактично продовжується, жодних адекватних відповідей ми поки що не маємо стосовно звинувачених. Тому, як журналісти, ми будемо продовжувати уважно слідкувати саме за цією історією і сподіваємося, що не вийде корупцію в оборонці прикрити такими ось показовими, надутими справами, якими хочуть, скажімо так, покращити статистику і поставити галочку, що з корупцією в оборонці ми розібралися. Тому будемо все ж таки сподіватись на справедливість і на те, що правоохоронці зможуть назвати імена справжніх винуватців в цій історії, які б це не були прізвища потужних великих людей. Будемо на це сподіватись. Дякую. Я б дозволив собі уточнення. Якщо я правильно зрозумів, Кирило, то фактично це розслідування, ця справа, яка так і не дійшла до суду, вона призвела до зриву величезного контракту. Чи правильно я розумію? Так, там був такий момент, знову повернуся до того ж детектива Литвиненка, під час того, як він розслідував цю справу, він неодноразово звертався до Міноборони Індії, хоча за законом таких повноважень він не має на міжнародні зв'язки. Він звертався до них з різними запитами, і в результаті в ЗМІ Індії ця інформація була подана, ну, скажімо так, в мінус нашому іміджу. Тобто індійські партнери відразу засумнівалися, чи надійний Україна партнер, відразу почали багато казати про корупцію, і таким чином деяка частина навіть індійського контракту на той момент відійшла до Російської Федерації. Тобто через це ми не просто не дозаробили грошей, а ще й віддали частку ринку країні-агресору. Ну, для того, щоб інформація сприймалася коректно, зауважу, що будь-які дії Національне антикорупційне бюро України
погоджує з спеціалізованою антикорупційною прокуратурою. Тобто тут виникають питання і до процесуальних керівників по цій справі, і, мабуть, і до Генеральної прокуратури, яка так чи інакше, мабуть, контролювала чи контролює перебіг цієї справи. Звичайно, питання виникали, і навіть на той момент громадська рада контролю НАБУ вимагала просто відсторонити цих детективів Литвиненка та Борисенка хоча б на час розслідування. Наскільки ми знаємо, ми писали запити, розслідування внутрішнє щодо їх діяльності дійсно проводилося, але, знову ж, жодних результатів, жодного відсторонення або якихось заходів, на жаль, прийнято не було. Ну, до речі, я як член Ради громадського контролю двох скликань можу сказати, що дійсно питання от подібних розслідувань ми регулярно, як РГК, заслуховували і керівництво НАБУ, і намагались якимось чином сфокусувати увагу співробітників НАБУ на тому, що ці справи, вони під таким, знаєте, особливим наглядом суспільства. Але, якщо сказати відверто, то так, наші ремарки сприймалися, але такою до певної міри. До якихось там, скажімо, більш таких рішучих дій нам не вдалося спонукати керівництво НАБУ. Те, про що казав зараз Кирил, відсторонення тих чи інших детективів і так далі. Пропоную розглянути цю проблему і не тільки цей кейс, дякуємо Кирилові, а і інші подібні історії. Давайте подивимося ще й під іншим кутом, а саме під таким, знаєте, кутом політичним. Бо якщо навіть вже згадати справу Свинарчуків, то вона мала і політичні наслідки. Багато хто вважає, що Петро Олексійович Порошенко програв вибори саме через ці скандали. І, можливо, так це і є. Тому я пропоную передати слово політологу Петру Оліщуку для того, щоб ми подивилися на цю проблематику саме такою політичною площиною. Дякую. Тут справді з цим важко не погодитись в контексті саме політичного впливу справ, корупційних справ, і, зокрема, справи, яка пов'язана із корупцією саме в сфері оборонки, і зрозумілих причин. Тому що таким чином ми з вами фактично упираємося в тему легітимності політичної влади. Тим більше легітимності політичної влади в умовах війни, в умовах збройної агресії з боку Росії. В такій ситуації суспільство безперечно і з підвищеною увагою ставиться до будь-яких потенційних корупційних проблем, до відповідних корупційних скандалів. Чому? Тому що суспільство нас приймає ситуацію наступним чином. Якщо є корупція в сфері оборонки, значить це крадіжка. Крадіжка в умовах війни – це що? Це мародерство. І подібна ситуація, вона справді сформувала суспільні настрої, які значною мірою і визначили той дискурс, який виявився в кінцевому рахунку програшним для колишнього вже президента Порошенка. Чому? Тому що він вибудовував свою легітимність тривалий час на основі ключової базової тези «все для фронту, все для перемоги, ми повинні об'єднатися, консолідуватися і разом протидіяти російській агресії». В цій ситуації, от ви розумієте, коли ми, наприклад, говоримо про якийсь, наприклад, компромат чи про якусь негативну інформацію про політика, то завжди найбільш дошкульною є не просто якийсь негатив, а той негатив, який б'є політика по його базовим електоральним і загалом ціннісним посилам, на які він спирається. В даному випадку базові посили, вони стосувалися саме захисту України, протидії агресора. Тому і справді, тут, я думаю, всі погодяться з цим, що скандали в сфері оборонки, скандали корупційні, вони були найбільш болючі і сформували те негативне тло, яке в кінцевому рахунку і не дозволило Порошенку перемогти, а його опонентам навпаки достатньо успішно обіграти тему корумпованості влади і таким чином забезпечити її заміну. Водночас, подібна політизація цієї теми накладає на будь-які антикорупційні органи і загалом на розслідування певний вищий рівень відповідальності. Чому? Тому що, в принципі, всі в Україні знають про Свинарчуків, про корупцію, про те, що там були відповідні проблеми, але всі знають, і водночас це означає, що всі чекають. Тобто чекають результатів, чекають конкретних обвинувачених, зрештою чекають посадок. Знову ж таки, давайте не забувати, з яким гаслом переміг уже чинний президент. Весна прийде, саджати будемо. Ну, в принципі, вже осінь, там буде ще весна, але в будь-якому випадку
суспільство очевидно чекає цих самих посадок і чекає в першу чергу основних фігурантів, тобто ті прізвища, які фігурували в інформаційних повідомленнях, в розслідуваннях, слідчих діях. І таким чином уже нова влада заходить в досить складну, ну я би не сказав пастку, але досить складну систему координат уже власної легітимності. Тому що вони, оскільки вони значною мірою прийшли до влади, спираючись на тезу про корумпованість, а отже нелегітимність своїх посередників, вони тепер просто змушені демонструвати легітимність і затверджувати власну легітимність на основі розслідування та притягнення до відповідальності конкретних винуватців цих самих корупційних скандалів. І тут ми виходимо на іншу проблему, яка вже була окреслена, проблема конкретних винуватців і конкретних розслідувань. Тобто, очевидно, що складність цієї проблеми полягає в тому, що вона зачіпає, в принципі, як і будь-яка корупційна проблема, всі галузі і всі щаблі влади, і в тому числі ті самі антикорупційні органи, які повинні забезпечувати розслідування цих корупційних справ. Таким чином, це створює ситуацію відповідного конфлікту, і ми вже бачимо, як її намагаються вирішити шляхом пошуку крайніх, пошуку цапів від бувайл, коротше кажучи, перекладання провини в публічному просторі із вищого щабля представників, скажімо так, вищої політичної еліти, на нижчий, потім на середній, потім на нижчий щабель. Але очевидно, що суспільство, воно не спроможне в цій ситуації сприймати будь-які, скажімо так, будь-яких винуватців, окрім тих, які стосуються найбільш серйозних резонансних справ, ті прізвища, які були названі, і, знову ж таки, той рівень, який було озвучено. І це створює, насправді, дуже серйозну проблему для нової влади – демонструвати ефективність в розслідуванні тих справ, які обумовили, власне, їх прихід до влади. І ця проблема, я думаю, що вона найближчим часом буде суттєво загострюватися в публічному просторі, в публічному дискурсі, тому що це цілком очевидний спосіб апелювати до влади. Значить, от показуйте свою ефективність і називати, знову ж таки, конкретні прізвища. І в такій ситуації уже перекласти провину на цапів від бувайл, на когось, знаєте, кого там призначать крайнім в цій системі, не вийде. Тому що всі прекрасно розуміють, що це все не могло бути реалізовано без підтримки на найвищому політичному рівні і без санкціонування з боку таких самих керівників, які, наприклад, входили в керівництво того самого НАБУ. І це вже, знову ж таки, нас відсилає до ще однієї проблеми – легітимності нових антикорупційних органів, які у нас з великим пафосом, з великою помпою були створені. Тобто це питання легітимності і довіри до них. Вони були створені свого часу, і ми знаємо цю ситуацію, через системну недовіру до старих правоохоронних органів. І тоді, в принципі, нам запропонували таку модель. Окей, значить, до старих органів є недовіра, ми створюємо нові органи, вони будуть сформовані на якісно інших принципах, там будуть якісно інші люди, і от нам покажуть клас і результат. І тепер, коли ми ставимо під питання, як було озвучено в даному кейсі, довіру до цих антикорупційних органів, це так само впливає на загальний рівень легітимності влади, довіри, взаємодії тощо. І ці всі проблеми, вони не можуть бути відкладені. Тобто я, в принципі, більш ніж переконаний, що які би технології не застосовувалися, ці питання не будуть зняти з порядку денного. Це не ті проблеми, які можуть бути зняті шляхом якихось відповідних там політтехнологій чи маніпуляцій. Вони все одно будуть до них повертатися, і так або інакше це обумовлює достатньо серйозний суспільний запит до розслідування цих справ, визначення винуватців, притягнення їх до відповідальності, і це те, що буде визначати суспільні настрої протягом найближчого часу, і це те, що повинна, в принципі, розуміти влада, я думаю. Дякуємо, Петро. Абсолютно погоджуюсь з цією тезою і додам, що, знаєте, перші роки свого існування антикорупційні органи виправдовували відсутність результату тим, що, власне, не було тої судової інстанції, яка б могла ефективно надавати ті чи інші санкції і так далі. Тепер, коли вже створено і запрацював антикорупційний суд, тут вже буде важко перекладати цю відповідальність на інших суб'єктів процесу. Тому, власне, от хотілося б почути думку з цього
цього приводу і взагалом прокоментувати все, що вже було сказано, Юрія Гаврилечка. Будь ласка. Большое спасибо. На самом деле, к сожалению, у нас действительно, неправильно отметил Петр, в большинстве сформировалось сознание и представление, что коррупция – это воровство. Знаете, ничего подобного. Коррупция – это и не только и не столько воровство, на самом-то деле. Это реализация собственных интересов за наш с вами счет. Эти интересы могут очень сильно отличаться от интересов государства. В итоге теряет и государство, и мы с вами, и обороноспособность. В частности, вот даже по тем случаям, что сегодня вы говорили, остановлен завод. Он не работает. Украина потеряла контракты, и в итоге на этот рынок, на эту долю конкретную рынку пришли кто? Россияне. Потому что они предложили аналогичную продукцию. Для России это критически важно, потому что если посмотреть на мировой рынок вооружений, опираясь на данные Стокгольмского института проблем мира, СИПРИ, как, в принципе, все чаще всего именно по его данным анализируют и доли рынка, и изменения, за последние 10 лет Украина вылетела из топ-10 экспортеров вооружений. Доля Украины на этом рынке снизилась на 47%, с 2,7 до 1,3. И произошло это в том числе и благодаря коррупционным действиям. Не напрямую воровству, а как раз способствованию по разным схемам тому, чтобы Украину замещали на этом рынке. Россия, между прочим, тоже падает. Но Россия за последнее время, вот за эти же самые 10 лет, упала на 17%. Причины, на самом деле, во многом схожи с Украиной. Это продажа старых советских наработок и сложность в инновациях. Это да. За то же время Штаты нарастили свою долю там, с 30 до 36%. Если посмотреть на Китай, там вообще фантастический рост за 10 лет почти на 200%. Причем большую часть роста это был 2009-2013 год. Потом Китай переориентировался на собственное перевооружение, практически перестав продавать, но тем не менее он занимает сейчас пятую строчку. Из наших соседей, Турция за последние 10 лет нарастила экспорт вооружений на 170%. То есть в 2,7 раза, так чтобы вы представляли. В это же время, допустим, украинский Укроборонпром там, с 13 по, соответственно, 2018 год вдвое снизил объемы продаж там, с 980 до 451 миллиона долларов. Это все происходит на фоне того, что рынок очень консервативный. И любые коррупционные скандалы влияют на покупки и влияют на отношение к нам. На рынке вооружений нет партнеров, потому что это рынок государственный, это бизнес президентов. Здесь могут быть заказчики и конкуренты. Причем очень часто заказчики через некоторое время тоже становятся твоими конкурентами. И пока Украина, к сожалению, погрязает в коррупционных скандалах, наши нынешние заказчики либо переориентируются на других поставщиков, либо сами начинают заниматься производством вооружений. Мало того, если говорить о том, насколько коррупция вредит на сам по себе фактам, то давайте вспомним, допустим, недавний скандал с Мотор-Сичью. Мало кто знает, что Мотор-Сич сейчас находится под риском получения американских санкций из-за того, что китайские компании вроде бы сотрудничают с Россией. Напомню, что Мотор-Сич еще не очень давно входила в топ-100 компаний продавцов вооружений на мировом рынке. Уже не входит. И чем больше здесь будет коррупционных скандалов, тем меньшее количество заказчиков будет пытаться с нами работать, и тем более просто будут проходить различные санкции по отношению к украинским компаниям. Выгодно ли это тем же самым Штатам? Да, безусловно, они борются за собственные рынки. Мы почему-то за эти рынки не боремся. К большому сожалению. Мы теряем в деньгах. Мы теряем в репутации, а вернуться на этот рынок очень проблематично. Хотя определенный позитив можно найти, допустим, если в бюджете
2013 года на закупку вооружений выделялось порядка 120 миллионов долларов, то уже в планах бюджета 2020 года почти 850, но далеко не факт, что эти деньги полностью придут украинским предприятиям. Потому что не может предприятие 5-10 лет стоять, потом начать что-нибудь производить. Так не бывает. Это фантастика. Мало того, в связи с частными интересами приватизации, тут недавно суд арестовал имущественный комплекс завода «Маяк», потому что один из бывших его руководителей очень хотел что-то продать, да, и получить на этом собственный интерес. Причем интерес, ну, на фоне того, что производит завод, копеечный, там порядка 200 тысяч долларов всего-навсего. А в итоге мы рискуем остаться без части производства легкого стрелкового вооружения и без ремонтной базы для наших БРДМов. Вот как-то так. Поэтому далеко не все можно оценивать исключительно в воровстве, да, а также нужно смотреть на то, что Украина теряет на внутреннем и внешнем рынке благодаря проблемам репутационным и благодаря тому, что из-за этих самых репутационных проблем, скандалов и остановки производств от нас уезжают специалисты, закрываются предприятия, и в итоге тот самый инженерно-производственный потенциал, который еще есть, продолжает разрушаться. Повторюсь, вернуться на рынок вооружения сейчас очень проблематично. Эти скандалы не погасить и сделать их, ну, как минимум, во многих сферах невозможными, то мы рискуем просто улететь с рынка вооружений, да, и из нетто-экспортера вооружений через некоторое время превратиться в нетто-импортера вооружений. Что на самом деле будет очень печально, учитывая те события, в которых Украина уже пятилетку существует. И напомню, что в мире нет ни одного примера за всю историю, когда бы страна могла выстоять в войне исключительно за счет импортного вооружения. Если у вас не производится внутри своей страны собственное, вы проигрываете в любом конфликте, рано или поздно. Ресурсы заканчиваются. Денег покупать оружие не хватит даже у самой развитой экономики, если его не производить внутри страны. Спасибо, Юрію. Ви знаєте, зараз дійсно така пролунала важлива теза, що корупція – це не лише дійсно, знаєте, якісь крадіжки, це дійсно дуже великі репутаційні втрати, великі репутаційні ризики, і дійсно ця проблема має величезний міжнародний аспект. Бо Україна – це не лише та країна, яка потерпає від агресії, але ще і впливовий гравець на міжнародному ринку торгівлі озброєнням. Якщо я не помиляюся, то Україна входить чи входили в десятку країн? Наразі 12 місце. 12 місце, але я точно пам'ятаю, що колись ми були в десятці. 17-й рік 11-те місце, 16-й 10-те, і ми... Тобто, на жаль, Україна втрачає свої позиції, і я не виключаю, що також, в тому числі, і через корупційні скандали, які призводять до втрати ринку. І от мені якось, знаєте, так зараз... Ну, так прям резонувало, так інформація озвучена про те, що зупинився завод. Якщо можна, більш докладно, хто володіє цією тематикою, можливо, Тарасе, ви володієте цим питанням, я хочу представити Тарас Безпалий, адвокат, партнер юридичної компанії «Правовий Альянс». Якщо я не помиляюся, то ви, власне, опікуєтесь цим кейсом. Да, я якраз сопровождаю бывшего руководителя компании «Спецтехноэкспорт» Павла Барбула. И вот, знаете, интересная такая была подводка, которая мне зашла по поводу того, что придет весна, будут посадки. Да? Но вот у меня почему-то, с учетом определенного жизненного опыта и профессионального опыта, пришла мысль о том, что будут посадки любой ценой. Ну, для того, чтобы было просто понимание, как это происходит, я так вот краткий, может быть, экскурс, да, в историю. 2009 год, Украина подписывает самый большой контракт с Индией. 400 миллионов сумма заказа. Ну, вроде все прекрасно. В 2010 году руководители компании «Спецтехноэкспорт» получают награду от президента за самый крупный контракт. И это, ну, действительно здорово. На протяжении с 2009 года по 2017 год контракт действовал. Что произошло не так или что пошло не так и в какой момент оно пошло не так?
В какой-то прекрасный момент у нас появился прекрасный орган, Национальное антикоррупционное бюро, который, в принципе, как вот уже правильно сказали, вот мы устали бороться с коррупцией, у нас везде коррупция, вот он будет, этот орган, соответственно, расследовать громкие, сложные дела, как бы любой ценой, и будет доводить их до суда, до логического завершения. На протяжении 15-18 года, или 18 года, Павел Барбул возглавляет компанию «Спецтехноэкспорт». За этот период в компанию приводится 500 миллионов долларов. То есть это те деньги, которые получило государство Украины за счет выполнения определенных контрактов. В какой-то момент происходит ситуация, когда уже упомянутый детектив НАБУ отсылает письмо на Министерство обороны Индии, где прямо прописывает черным по белому о том, что мы подозреваем должностных лиц компании «Спецтехноэкспорт» в коррупции. Дело расследуется фактовое, подозрение еще никому не предъявлено. Проверяются определенные сведения, которые, ну, наверное, может, по мнению детектива НАБУ, иметь состав преступления. Но при этом пресса Индии уже аккуратненько пишет о том, что есть коррупционные риски, соответственно, в Украине есть коррупционный скандал, ну и, соответственно, развивается, это влияет, опять-таки, на имиджевые моменты. Чуть позже, в начале этого года, у нас возникает громкий скандал, как уже называли сегодня, Свинарчук-гейт, если я правильно называю, да? Соответственно, вот происходит громкий скандал, требует посадок, никого при этом не задерживают, не арестовывают. И вот здесь происходит интересный момент, когда в начале марта этого года, по моему убеждению, для того, чтобы сбить оскому и переключить информповод на что-то другое, да, резко задерживают руководителей компании «Спецтехноэкспорт», сотрудников, бывших руководителей, сегодняшних руководителей, да, и начинается массово это раздувать. Но почему-то это, опять-таки, выглядит довольно-таки странно, объясню почему. Буквально через месяц, конец марта, может быть, начало апреля, завод 410 на официальной страничке пишет о том, что, ребята, это самый большой контракт, который мы имели. Спасибо компании «Спецтехноэкспорт», мы получили заказ. Благодаря этому заказу завод, собственно, и не умер. Ну, самое интересное, что версия обвинения, я не буду вникать в подробности, но тем не менее, она базируется на одной справке аудиторской службы, которая даже не выясновок, а просто справка, и экспертиза, которая подтверждает эту справку, фактически сумму расчетов. Как профессиональный адвокат, как сторона защиты, мы направляем в НАБУ результаты полиграфа, где мой клиент четко отвечает на вопросы о том, что не было коррупции, не было каких-либо взяток, не было вывода денег, и мы работали во благо государства, во благо этого завода. Причем на этом заводе даже вот ряд экспертиз в последующем установил, что нет бюджетных государственных денег. То есть деньги фактически принадлежат заводу. Мое глубокое убеждение, исходя из той информации, которой владею, что по состоянию на сегодня, фактически не разобравшись до конца в ситуации, не разобравшись до конца в сути правоотношений между Минобороны Индии и компанией «Спецтехноэкспорт», которая была посредником между 410-м заводом и Минобороны Индии, пытаются засунуть любой ценой это дело в суд. Ну, подождите, какое отношение к растрате государственных денег может иметь сегодняшнее руководство компании «Спецтехноэкспорт», если фактически они выполняли контракт, который был подписан в 2009 году. То есть контракт на поставку вооружения был подписан в 2009 году. НАБУ все-таки вручает подозрение в связи с тем, что якобы была растрата государственных денег в период там, с 15 по 17 года. Ну, может быть, стоит все-таки до конца разобраться, может быть, стоит до конца вникнуть в эту ситуацию, как происходило, что происходило, дать соответствующую оценку. Мы на сегодняшний день столкнулись с ситуацией, вот как сторона защиты, с тем, что мы подали там порядка 5 экспертиз, выясновок полиграфолога, полностью ряд доказательств, ряд свидетелей, которые опровергают версию стороны обвинения, на что нам НАБУ сказал: ребят, все уходит в суд, и в суде потом будем разбираться. Ну, мы фактически на сегодняшний день имеем ситуацию, когда мы уже потеряли этот контракт, мы несем потери других контрактов, мы несем потери репутационных рисков. И, как правильно сказал коллега, что кому это выгодно, да, то есть кто с этого получает определенный профит? С этого получает определенную прибыль та же самая РФ, это те же другие страны, которые могут сделать замещение наших товаров своими товарами.
Рынок Индии оборонки, он, в принципе, довольно-таки большой. И постоянно сегодняшний день они все равно заказывают вооружение. Только вопрос теперь, у кого они заказывают? Они заказывают у Украины или заказывают в каких-то других странах, которые фактически являются нашими бизнес-конкурентами, давайте скажем так. Ну вот так. Можно маленькую ремарку? На самом деле, самые быстрорастущие рынки вооружений, чем импорт вооружений, это Индия, Ближний Восток и, в общем-то, страны Персидского залива. Африка сейчас меньше, она в основном потребляет там легкое стрелковое, еще старые советские образцы. А вот как бы самолеты, высокотехнологичное оружие – это эти рынки. Если мы их сейчас упускаем, то, в общем-то, зайти на них потом будет практически невозможно. Ни по деньгам, ни по технологиям. Потому что если мы не производим высокотехнологичное оружие, если оно не проходит обкатку, мы его не можем дальше совершенствовать. Все, на собственной базе мы это делать не можем. Контракты это помогают. Рынок вооружений, он состоит как бы из двух частей, да, внутренние заказы и внешние. Он не может существовать только на там, закупках армейских или только на экспорте. Если какой-то из элементов выпадает из системы, значит, тогда вся система рушится. Дякую, колеги. Ми зараз багато уваги приділили кейсу, який стосується міжнародного співробітництва. Але все ж таки українське суспільство більше хвилюють ті кейси, які стосуються саме розкрадання озброєння. Чи, скажімо так, давайте згадаємо Балаклею, це дуже така контроверсійна історія. Чи тих зловживань, які відбуваються при закупівлі тих чи інших там паливомастильних виробів, тощо стосується забезпечення українських збройних сил на сході країни. То, можливо, я бачу в залі присутніх експертів, журналістів, всіх охочих, можливо, у когось є бажання виступити, якісь нові кейси розглянути. Тому, будь ласка, я запрошую до мікрофону всіх бажаючих, можливо, от Катерину Одарченка бачу, політолога відомого. Так, будь ласка. Дякую, Роман, що запросили останнім моментом. Новорічна зйомка ефіра в нас відмінилася. Знаєте, вчора говорили, як не дивно, з пані Надією Савченко якраз про корупцію в армії, корупцію в обороні. І прийшли, ну вона знає цю ситуацію зсередини, да? І прийшли до декількох розумінь. Ну, по-перше, те, що у нас є ну, абсолютно чіткі проблеми з управлінням державного сектору ну, оборонного бізнесу. Да? Тобто, якщо говорити про структуру підприємства «Укроборонпром», то лише деякі підприємства мають відповідні ну, прибутки, і відповідно ефективність. Решту, як на мене, зараз є ризик просто ну, під виглядом приватизації неефективних підприємств списати на металобрухт, а відповідно знову ж таки шкодити нашій обороноздатності. Це дуже важлива історія, тому що після ну, розмов про те, що ну, давайте вільний ринок землі з незрозумілими правилами, після питання про те, що ну, можливо і Укрзалізницю під приватизацію чи публічно приватне партнерство віддати. Абрамавічус говорить про абсолютно чіткі речі щодо ну, там, продажу деяких підприємств оборонпрому. Я абсолютно не бачу з тими прикладами, які приводили колеги, якщо є замовлення по 400 мільйонів, то це є прибуткові підприємства, і навіщо нам їх зараз ну, передавати, скажімо так, в чужі руки. До того ж, ну, якщо, припустимо, там Ізраїль, Польща мають ну, відповідні стратегічні домовленості, припустимо, в Сполученими Штатами, то ми таких стратегічних домовленостей не маємо. І, до речі, от те, що пані Савченко розповідала, то навіть джевеліни, ми не отримували їх безкоштовно, а ми їх купували. Це, до речі, ну, дуже цікавий такий момент, тому що я, як і, мабуть, інші громадяни вважали, що ну, ці джевеліни нам надійшли якби гуманітарною допомогою, а ми їх купували в модернізацію американського підприємства. Тобто дуже ну, така сюрреалістична історія. Да? Тобто, і тобто перший блок – це навести порядок в оборонпромі з точки зору розуміння, які підприємства є прибутковими, в які підприємства потрібно інвестувати, можливо, навіть з державного бюджету чи з внутрішніх, ну, припустимо, там, якихось дотаційних кредитних ресурсів. Друге – це приватні оборонні підприємства, які так само страждають від корупції. Давайте будемо відвертими, вони так само часто не можуть торгувати, тому що з них вимагають ну, певних
там умов, бо ну ви ж знаєте, що там умовно танк чи бронемашину ви не можете продати без структур Укроборонпрому. Їх обмежують в прибутку, тобто в них є, якщо я не помиляюся, 7% максимальної прибутковості підприємства, і ще й натягають на них відповідно ці корупційні ризики, які, ну я думаю, всі розслідування бачили і стоп-корупції, і Бігуса, і Дубінського. Вони насправді про те саме, вони насправді про тих самих людей, там і Литвиненка, і ну там золотих хлопчиків. Але вони показують єдину систему вимагання коштів, і, до речі, це вимагання коштів перекладається і на приватний оборонний сектор. А у нас більше 60 підприємств, які ефективно працюють в приватному оборонному секторі, і цей сектор може розвиватися. З паном Юрієм, коли ми писали основи економічних стратегій розвитку держави, то теж зазначали, що, припустимо, виробництво патронів може дати країні великий прибуток. Якщо це будуть патрони за стандартами НАТО, їх буде споживати і наша армія, і відповідно вони будуть експортуватися. І приходячи до оцими всіма аналітиками, да, і розмовами, ми приходимо до деякої банальної речі, що якщо людина, ну, наскільки я розумію, там от ви говорили про Павла, да? Про Павла Барбула, тобто якщо людина підписує ці зовнішні контракти, ну, ні з ким умовно ні не ділиться всередині системи, то потім, ну, от приклад там вашого колеги, про котрого ви згадували, є прикладом негативним, тому що наступного разу приходить якась нормальна людина працювати в ці органи, розуміючи глибину своєї відповідальності, підписує якісь прибуткові контракти, і потім ну, на неї, наскільки я розумію, це ну, було проти схем, які організовували шановні свинарчуки, ну, бо вони не могли, мабуть, без спецтехноекспорту організувати ці схеми. І вони через НАБУ клепають на цю людину ряд справ. Ви ж знаєте, що ну, навіть по потужним політичним справам, що ця справа не одна, їх завжди там 10-20, я не знаю, як у вас, але, мабуть, їх там уже багато цих справ. Если вот коротко остановиться, то, наверное, до задержания Павла Барбула в марте этого года было несколько, по-моему, или 3, или 4 уголовных дела в НАБУ расследовалось по разным фактам, по разным обстоятельствам. Они возникали, потом они закрывались, регистрировались новые дела. Как бы. То есть это было постоянно плановая работа, которая не то, что она возникла вот резко с чего-то, да, вдруг, а она возникла, вот, возникала, в принципе, на протяжении последних нескольких лет. А при этом, что является интересным, Катерина, что мы, когда точно так же видели какие-то злоупотребления, нарушения со стороны детективов, мы обращались там в ДБР, в Генеральную прокуратуру, соответственно, ну, наверное, у меня томов по 10 разных жалоб, заявлений и так далее, которые реально с фактами, с доказательствами регистрировались, уголовные дела, но эти уголовные дела стоят. То есть там, где мы видим нарушения сбоку детектива Литвиненко в том числе, эти дела просто регистрируются и просто лежат мертвым грузом. То есть по ним никто ничего не делает. При этом почему-то делам в отношении Барбула они дают полный ход и зеленый свет, и везде это и пиарится, и показывается, и так далее. То есть как-то вот... Ну, мы же бачимо, что Свинарчук, в принципе, добре проводить час в Монако, якщо я не помиляюся. Розумієте, в чому справа? Я ну, хочу проілюструвати, що я певна, що таких там справ, як ну, от ви проілюстрували там, про Павла і Литвиненка, я певна, що таких справ багато. Можливо, хтось з колег ну, приведе ще приклади. Але про що вони свідчать? Про те, що якщо ти ефективний менеджер, тобі не потрібно йти в державні органи, тобі потрібно йти ну, в певний приватний бізнес, чи взагалі їхати за кордон. Відтоді останній мій висновок, на якому котрому я завершу, мені здається, що ці надбудови НАБУ, я до них була скептична первинно. Ну, можливо, Романа інша думка, але вони ж по всьому світу, от, припустимо, в Конго були аналогічні антикорупційні органи. Вони збирали до бюджету коштів, увага, ну всі антикорупційні органи, які працювали в різних країнах, там також пострадянських, до 5000 євро з кожного кейсу. Тобто їх ефективність була не мільйонами, а вони, по суті, ну, ловили невеликих корупціонерів, які брали хабарі до 5000 євро. Тобто, можливо, нам потрібно зайнятися реформою СБУ, реформою прокуратури, тому що все, про що ви кажете, це є повноваження СБУ чи прокуратури.
І відповідно, ну, в Німеччині ж немає антикорупційних органів. Там є громадянське суспільство, яке певним чином моніторить ситуацію. І є базові органи правосуддя, ну, певні аналоги СБУ, аналоги прокуратури і, звісно, справедливі суди, які як корупційні органи, як корупційні речі це розглядають. Плюс комітети по етиці, які існують всередині парламенту і всередині державних структур, що характеризують, припустимо, ну, якщо там батько працює з сином в одній державній бізнес-структурі, ну, мабуть, це виглядає як порушення правил етики. І пропоную наступного, можливо, резюмувати ще, які кейси у нас застаються на наступний рік як завдання. І друге, які речі ми можемо пропонувати на рівні законодавчого процесу. Припустимо, якщо той самий спецтехноекспорт має працювати на продажі, то скільки він має продати товару за наступний рік? Ну, тобто, які в нього показники ефективності? Які показники ефективності для кожного підприємства? Інакше ми й далі будемо чути лише корупційні скандали, а наші заводи просто закриються, а це велика частка нашого ВВП, нашої конкурентноспроможності і, безумовно, нашої сили в період війни. Ну, от так, такі мої висновки, принаймні, з того, що я чула, і з спілкування, ну, принаймні, по цій темі з людьми, які всередині процесу. Дякую. Дякуємо, Катерино. І ви знаєте, от поки ви зараз говорили, я так для себе подивився, аби уточнити цифру, а які, власне, видатки на оборонний комплекс заплановані на бюджет України 2020 року. Так, це, на секундочку, 245,8 мільярдів гривень. Припустимо, просто навіть, знаєте, саме така маленька корупційна частка, як для українських реалій, 10% від цієї суми. Це вже мільярди гривень. А ми, це я кажу просто про такий мінімальний якийсь рівень, який, на жаль, існує на багато більших пропорціях в українських реаліях. Тому, якщо говорити про якусь таку рамку майбутнього року, то в 2020 році заплановані просто, я би сказав, безпрецедентні для історії України взагалі видатки на оборонний комплекс. Відповідно, це створює і корупційні ризики, бо це дуже такий, знаєте, ласий шматок для українських корупціонерів. Тут було порівняння з Німеччиною, безумовно, воно не на користь України, мабуть, все ж таки в Німеччині набагато, знаєте, нижчий рівень толерантності до корупції як явища, і тому те, що в Німеччині просто, ну, якось взагалі за гранню розуміння, на жаль, у нас це все має місце навіть в таких тендітних темах, як оборона країни. І знаєте, я тут зазначений саме як волонтер, тому що я просив, аби саме так мене зазначили, бо як представник благодійного фонду «Батальйон волонтер», який з 2014 року збирає допомогу, відправляє її на схід країни, я вам скажу, що волонтери дуже чутливо сприймають цю тему, не менш чутливо, ніж журналісти, експерти і так далі, а мабуть навіть більше, бо коли кожен раз ти їдеш на схід, коли ти бачиш, що, на жаль, українські військові, які щодня гинуть, і ми буквально вчора Київ прощався з підполковником-снайпером Альфа СБУ, якого вбили, і якщо ви не знаєте, то друге тіло другого бійця, який з ним працював в парі як снайпер, воно досі на полі бою. Його навіть ще не можуть забрати тіло. А в цей час хтось краде мільйони та мільярди. І тому воно і сприймається настільки боляче. Коли ми воюємо вже 5 років, вже скоро піде 6-й рік, досі держава не змогла забезпечити в повному обсязі військовослужбовців засобами зв'язку, засобами сучасними, засобами нічного спостереження, засобами оптичного спостереження і так далі. Тобто все це збирається волонтерами, все це збирається міжнародними фондами в той час, як ми бачимо, є абсолютно шалені витрати на оборонний комплекс. І коли, знаєте, ти просто розумієш для себе цю цифру, там 245 мільярдів. Взагалі це як? Це куди? Це на що? І при цьому для правоохоронних органів, для антикорупційних органів чомусь маркерними є справи такі, як техноекспорт, які, в принципі, не стосуються забезпечення, власне, українських збройних сил. Це, взагалі, мені здається, не той кейс, яким би отак от мали б опікуватися аж ціле антикорупційне бюро. Тобто є набагато більш чутливі, набагато більш важливі суспільству історії, які
які, на жаль, трошки чомусь збоку. Вибачте, так трошки емоційно, але це дійсно сказано як волонтер від серця. Так, я тут хотів би невеличку ремарку зробити стосовно того, що ви казали, що Катерина казала. Це те, що от власне, як це все сприймає громадянин України. От я, в принципі, там поки перевірив дані, що десь трохи більше місяця тому в Борисполі затримали екс-міністра економіки. Там відповідна історія, всі ми знаємо. Екзам-міністра економіки. Проблема в тому, що от ми всі знаємо, що не вистачає нам буквально всього. Там це про цей самий патронний завод уже скільки розмов велося, але тут в даному випадку історія пов'язана з виробництвом снарядів, яких так само не визначає, всі ми знаємо ці всі вибухи на складах. І от він, в принципі, от на це були виділені державні кошти на закупівлю іноземної лінії для виробництва. Значить, начебто розказувало, що там є відповідна підготовча робота, що от уже буде, і виявляється, нічого немає. Це все з якимось незрозумілим громадянином США це все було організовано, і в кінцевому рахунку ми не маємо ні грошей, а мова йде про мільйони державних грошей, ні лінії, нічого, ні снарядів, нічого. І оце громадянин України дивиться це все в новинах. І які у нього одразу виникають асоціації щодо того, що у нас коїться в державі, що у нас коїться з обороноздатністю, що у нас взагалі відбувається із спроможністю себе захистити. І це дуже серйозний, насправді, удар по моральному стану суспільства, по готовності суспільства далі, власне кажучи, витримувати цю всю ситуацію. Тому це все дуже серйозно, і тому я і говорив про те, що суспільство не чекає постійно конкретних результатів, конкретних відповідей і справді розслідування корупції як системного явища. Як того явища, яке справді існує на загальнодержавному, на найвищому рівні, існувало тривалий час, з чим, власне кажучи, були обумовлені численні проблеми. І зараз, очевидно, суспільство чекає в контексті того, що, ну, якщо ми говоримо про якесь оновлення, значить це оновлення має демонструватися, в тому числі, на прикладі відповідних історій. К большому сожалению, возникает вообще очень интересное подозрение, а тем ли у нас занимаются наши антикоррупционные органы. Ну, давайте вспомним, что у нас до сих пор не расследовано дело подписания контракта с лыжным инструктором на поставку газа. Да, было. Поэтому, честно, я абсолютно не удивлен аналогичным же контрактом с транспортно-логистической компании в Штатах на поставку линии производства 152-155-мм снарядов. Это из той же самой серии. При этом у нас активно ведутся дела против менеджеров государственных, которые реально приносили деньги. То есть в итоге получается интереснейшая штука. Дела против граждан, которые на государственных постах высоких приносили стране убытки, висят. А вот дела против граждан, которые приносили стране прибыль, благополучно продвигаются и пиарятся. Но тогда может стоить опять-таки вспомнить о том, что на рынке вооружений нет партнеров, а есть конкуренты. А все наши так называемые антикоррупционные органы создавались при прямой поддержке наших основных конкурентов на рынке вооружений. И вот этот вопрос вообще никем не поднимается. Господа, если сейчас при отборе кадров, он буквально вчера, Рада принимает очень интересный закон, значит, изменения в закон о Государственном бюро расследований, где иностранцы напрямую прописываются в законе как участники конкурсной комиссии, ну так с такими интересными, скажем так, государственными решениями мы постоянно будем в ситуации, когда с одной стороны будут вестись разговоры о борьбе с коррупцией, а с другой стороны будет вестись активная борьба с теми, кто приносит Украине деньги. Напомню, Украина единственная страна в мире, которая имеет антикоррупционный суд. Такого больше нет нигде. И на самом деле антикоррупционный суд будет заниматься преследованием антикоррупционеров. Как вы лодку назовете, так она и поплывет. Следует об этом помнить. Да, мені завжди дуже подобалася сама ідея з антикорупційним судом, як єдиним, знаєте, таким чесним і справедливим. Це виходить за такою логікою, що у нас на справедливий суд можуть розраховувати лише корупціонери. От, тому що лише для них ми створюємо спеціальний, окремий, справедливий суд. А всі інші, ви йдіть в звичайний суд, нехай вас ці звичайні суди і судді судять.
Ну, час покаже, наскільки ефективно буде працювати антикорупційний суд. І от, до речі, Катерина згадувала про сина і батька, про такі жалюгідні тандеми в плані розкрадання оборонних грошей. Я би тут нагадав ще інший тандем, який теж був в фокусі уваги розслідувачів стоп-корупції, а власне пан Пашинський та його, який очолював оборонний комітет, та власне його син, який працював в Укроборонпромі. Саме завдяки цим діячам ізраїльський концерн «Елбіт» втратив контракт величезний на забезпечення українських збройних сил системами зв'язку. Це просто світовий лідер. І замість цієї компанії чомусь на ринок потрапила абсолютно нікому невідома турецька компанія «Салсан». Ну, це окрема велика історія. Просто кому цікаво, будь ласка, в інтернеті можна розшукати ці розслідування. А як бачимо, пан Пашинський в нас зараз в СІЗО знаходиться зовсім по іншим обвинуваченням. По такій, за справу хімічусу. Просто така, да, маленька історія, яка насправді при ефективних діях його адвокатів, а в нього, мабуть, є гроші на самих дорогих адвокатів, вона йому дозволить уникнути відповідальності. Це моя приватна думка. От саме от такі великі кейси, на жаль, чомусь зараз не є предметом переслідування пана Пашинського чи його сина, який взагалі вільно пересувається, і, як мені відомо, то немає взагалі якихось там проблем з правоохоронними органами. От хотілося б звернути все ж таки їх увагу і на цих діячів, на цей такий родинний підряд. Якщо у когось з колег є питання, будь ласка, будемо раді відповісти, чи вже по завершенню нашого заходу, бо час вже спливає, ми можемо ще, я думаю, в приватному порядку поспілкуватися з журналістами. Дякую всім, хто сьогодні зібрався. І ми ще запрошували народних депутатів, саме оборонного комітету, антикорупційному. Мали бути присутні, але я бачу, тут є помічники деяких народних депутатів. Сесійний тиждень. Депутати теж, якщо не відвідують засідання, це теж якась, може, корупція. Тому ми пробачимо їм відсутність на цьому заході. Але я заохочую активістів, правозахисників. Парламент тут недалеко. Я думаю, що можемо зібратися і бути почутими народними обранцями. Всім дякую за увагу. Дякую.